В Італії до очищення Середземного моря залучили місцевих рибалок. Відтепер вони щодня привозять у порт не лише рибу, а й бляшанки та пластикові пляшки. Що ще дістають із дна морського? Дивіться далі. До берега. Рибалки повертаються до Сан-Бенедетто-дель-Тронто з нічного полювання. На берег відвантажують щедрий вилов. Як завжди, кальмари, каракатиці, барабулі та кілограми сміття. Ще місяць тому всі ці пляшки та одноразовий посуд викинули б назад у море. Такі правила не потребу в порт не привозити. Нині ж за нього візьмуться волонтери з проєкту «Пластикова рибалка». Раніше на суходолі сміття нікуди було подіти. Тепер з'явився такий чудовий проєкт. І ми сподіваємося, що він працюватиме і далі. Спершу ініціативу запровадили на один місяць. Завершити планували до Міжнародного дня океану цієї суботи. Та коли за тиждень назбирали тонну відходів, зрозуміли, роботи ще чимало. І не лише у морі. Сміття потрапляє в море із суходолу з річок. Важливо навчати людей, що все, що потрапляє у воду, врешті опиняється в морі. У ньому суть проєкту. На березі дари моря сортують і ретельно аналізують, щоб з'ясувати, що найбільше забруднює водойми і що із цього можна переробити. Усі бачили фото мертвих китів на узбережжі. Нещодавно ми знайшли трьох. У їхньому череві було пластикове сміття. Такі новини трохи оговтують людей. Увесь світ починає помічати те, про що науковці давно сумлять. Пластику в океані вже надто багато. Для Середземного моря сміття – нагальна проблема. Адже це закрита водойма, на узбережжі якої живуть мільйони людей. На його поверхні плаває близько 3000 тонн пластику. А скільки опустилося на дно, порахувати неможливо. Та рибалки Сан-Бенедетто-дель-Тронто запевняють, якби разом з колегами з усієї країни попрацювали б цілий рік, море б уже було чистим. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер».